Вітаю, мене звати Любомир Ференц і ми розпочинаємо інформаційний вечір на телеканалі АТР. Сьогодні ми будемо говорити про речі, які багато аналітиків, політиків та експертів називають одними з найважливіших і найсерйозніших для нашої держави. У місяці жовтні відбулася велика акція протесту, яка називалася «Велика політична реформа», де активісти, громадські організації, а також політичні партії висунули 3 вимоги до парламенту, а також до президента України. Це зміна виборчого законодавства, це створення антикорупційного суду, а також зняття недоторканності із народних депутатів України, тобто відповідні законопроекти, щоб були внесені. Тобто таким чином ці акції тиснули на парламент, а також на президента, щоб вони були прийняті. І сьогодні у студії ми вітаємо Марину Ставнійчук, представника президента України у Конституційному суді України у 2007-2010 роках, а також експерта Венеційської комісії. Доброго вечора, пані Марино. У мене перше запитання. Багато політиків кажуть, що Україні потрібно змінювати виборче законодавство, тобто потрібно змінювати виборчі правила. До цього часу було проведено 8 виборчих кампаній. 8 виборів відбулося, були різні системи, повністю мажоритарна, змішана, пропорційна. Однак Україна досі не знайшла формули найбільш прийнятної для себе, щоб обирати парламентарів. Після тиску, я скажу, вулиці, так, на парламент, у листопаді, на початку листопада, 226 депутатів віддали свої голоси за так званий Виборчий кодекс, який припадав порохом, скоріш за все, ще з 2015 року. Тобто було 2 законопроекти, відповідно, законопроекти депутатів Писаренка, а також Ємця, Парубія і 3-го депутата Черненка Олександра. Так? Прийняли саме законопроект Ємця, Парубія і Черненка. Тобто це поки що він не прийнятий, пройшов лише перше читання у Верховній Раді. Я читав ваші дописи на багатьох інтернет-ресурсах, також у засобах масової інформації. Ви досить критично ставитеся до цього виборчого кодексу, який пройшов перше читання у Верховній Раді. І взагалі, ваша думка як експерта, як юриста, виборче законодавство, воно змінить щось у цій країні, щоб не повторилися події 2004-2013 років? Тобто я маю на увазі революційних подій. Починаючи розмову, ви абсолютно правильно сказали про те, що багато виборчих кампаній, а якщо бути точним, то тільки останні 2 парламентські виборчі кампанії відбувалися за одними і тими ж виборчими правилами. А так, практично з початку 2000-х років та, власне кажучи, ще із кінця 90-х у нас нової виборчої кампанії змінювалось виборче законодавство, що в принципі нормально для країни, яка стоїть на шляху демократичного розвитку, країни, яка шукає свою модель форми правління. І безперечно, що виборче законодавство, так прийнято вважати серед фахівців, що виборче законодавство є тим правовим модулятором, який формує політичну систему країни, який формує суспільні політичні відносини, суспільно-правові відносини, який формує і задає параметри парламентаризму в Україні, наприклад. Так? Тому очевидно, що з одного боку така, як я в своїй дисертації колись писала, ще в кінці 90-х років законодавчо-виборчі ігри мали об'єктивний характер, але мені здається, що останній час законодавець почав зловживати тим, що під ту чи іншу політичну доцільність, та чи інша політична сила або конфігурація політичних сил формує виборчий закон так, як їм зручно. І найбільш таким оптимальним, зручним для тих, хто вже при владі, звичайно, є змішаний закон, тому що ми бачимо, що за останній період прийнято законодавство, скажімо, не повністю оновлене законодавство про політичні партії, а тільки змінений механізм фінансування політичних партій. І всі парламентські політичні партії зараз дуже гарно себе почувають і живуть практично за гроші платників податків. Ми з вами розуміємо, як вони працюють, так? Тобто з бюджету вони фінансуються? Звичайно. Бюджетне фінансування політичних партій. Я вважала, що це хороший, позитивний крок, але за тих умов, коли би це було створено на майбутнє, а не ті політичні партії, наприклад, блок Петра Порошенка. По-перше, це блок,
називається якби ця політична сила, що вже суперечить самому змісту політичної партії. По-друге, чи є така політична сила, чи буде вона на наступних виборах, наприклад. Да? Серед тих парламентських партій, які сьогодні є, там партія чи фракція Олега Ляшка, так само нова радикальна партія, чи яким чином буде брати Самопоміч. Всі вони на межі уже проходження, на межі бар'єру проходження до парламенту, а всі щасливо живуть за бюджетні кошти, от уже практично другий, а вже буде в 18-му році і третій рік. Тому, звичайно, що дуже важливо, щоб правильно було побудоване виборче законодавство. От ми говорили про фінансування політичних партій, а ще одна така дуже вигідна тим, хто сьогодні при владі, складова, мажоритарна. Складова в змішаній виборчій системі. Ви знаєте, я вам скажу, що мажоритарна система прекрасно працює в багатьох країнах, і не винна сама система, що в Україні вона так використовується в спотвореному вигляді і містить такі величезні корупційні ризики для впливу адмінресурсу на результати виборів саме за рахунок мажоритарної складової. Тому Україна увесь час шукає, і от черговий пошук пов'язаний з пропорційною системою відкритих списків. Я, як фахівець, правник, не тільки політик, у галузі конституційного виборчого права не один раз писала про те, що нам дійсно потрібна ця система, бо прийнято вважати, що саме пропорційна система, особливо відкриті списки. Що мається на увазі відкриті списки? Це тоді, коли партія формує свій список за рахунок, очевидно, відкритої процедури, це перше. І друге, виборець, коли приходить на виборчу дільницю голосувати, він може обирати в списку. Він може проголосувати за партію, значить, за увесь список, в тому порядку, як партія визначила, а може, в принципі, і поставити. І той, хто був, наприклад, нумерацію в бюлетені, да? Той, хто був 220-м, у виборця може стати, наприклад, першим чи третім, чи п'ятим, чи але десятим. ця пропорційна система, вона водночас, вона є кращою, так як ви сказали, але вона є складнішою для виборця. Але серйозна ситуація полягає в тому, що вона дійсно дуже є складною для виборця, і якщо голосувати такий виборчий закон чи виборчий кодекс, то це треба робити невідкладно, тому що до виборів, якщо це, скажімо, вчасні вибори, не дочасні, не позачергові, треба провести величезну роботу. Соціальна реклама не повинна сходити з екранів телебачення, де кожній бабусі і кожній людині, і кожному дідусеві, не те, що молодим людям, які володіють там комп'ютерними технологіями, яким абсолютно зрозуміло, да? Що це, як, навіть якщо це буде 40 там списків чи 70 списків, як у нас тепер останніми часами прийнято голосувати чи реєструватись на парламентських виборах, то щоб люди розібралися, яким чином їм можна буде проголосувати, зрештою навчились, тренінги і таке інше. Але чому я, скажімо, як один із авторів Виборчого кодексу у 2008 році, сьогодні виступаю серйозним критиком цього ж документу за тією ситуацією, в якій ми є. Тому що з 2008 року, тоді, коли цей кодекс був зареєстрований у парламенті попередніх скликань, цей кодекс так і залишився у тому варіанті, який пропонувався ще на попередньому етапі. І, скажімо, якщо взяти елементарні речі, які пов'язані, наприклад, з реєстром виборців, я звертала на це увагу не один раз і послідовно тут займаю позицію, тому що з самого початку, коли в Україні створювався державний реєстр виборців, я наполягала на тому, що це мають бути не просто списки виборців, які містяться в комп'ютері, скажімо так, щоб люди розуміли, да? А це має бути електронний реєстр. А раз це електронний реєстр, значить він повинен в онлайновому режимі оновлюватись. Скажімо, ви набули 18-річного віку, одразу маєте впродовж там короткого періоду часу бути включені
підключені до списків виборців за місцем своєї виборчої адреси. Скажімо, не дай Боже, хтось помер в родині, родина зареєструвала цю смерть в встановленому порядку, чи держава зареєструвала тієї чи іншої людини. Так само автоматично мають бути внесені зміни. Хтось переїхав, хтось змінив виборчу адресу. Маса питань, скажімо, пов'язано з тими людьми, і це особливо стосується тих, хто проживав раніше, громадян України на території Севастополя, території Автономної Республіки Крим. Ми говоримо про внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні тільки за офіційною реєстрацією, це величезна армія людей, 1,5 мільйони. Їм потрібно надати нормальний механізм, щоб хоча б в тому вигляді, коли вони хочуть проголосувати, вони могли проголосувати не лише на виборах президента, наприклад, да? Або не лише на парламентських виборах по списку, а за будь-якої системи могли проголосувати, і тим більше могли проголосувати на виборчих дільницях, на місцевих виборах, в тому випадку, коли люди, наприклад, обрали вже собі місце постійного проживання, внутрішньо переміщені особи, місце постійного проживання, нову свою адресу. І, скажімо, я на минулих місцевих виборах разом з багатьма громадськими організаціями ми наполягали, давали парламенту пропозиції, як це можна було зробити. Не зробили тоді. І раптом зареєстрований в парламенті кодекс, який взагалі не містить новел, скажімо, закону про державний реєстр виборців, який змінений уже 10 разів з 2007 року. І тому, звичайно, що цей документ критикується. Коли ви сказали на минулих місцевих виборах, ви мали на увазі вибори до об'єднаних територіальних громад? Ні, я мала на увазі вибори як загальнонаціональну акцію, місцеві вибори, які проводилися у всіх громадах в Україні. Тому... Прохідний бар'єр у 4%, який зараз пропонується, так? Тобто він понижується з 5 до 4, він хороший, є прийнятним? Чи його треба ще нижче поставити? Розумієте, яка ситуація? В принципі, європейський стандарт і європейські стандарти, і в тому числі, скажімо, доповідь Венеційської комісії разом з ОБСЄ передбачає, що для молодих демократій десь приблизно від 3 до 6% це є нормальний виборчий бар'єр, залежно від того чи іншого там політичного спектру. Держави можуть в цьому режимі, в цьому коридорі встановлювати бар'єри, вони можуть бути розумні. Сьогодні і ми мали вже і 3%, ми мали і 5%, і здається, що і 4% вже мали в історії в одному із варіантів закону. Розумієте, яка сьогодні складається ситуація? Звичайно, що якщо запроваджувати пропорційну систему, нам перш за все потрібно структурувати парламент, нам перш за все потрібно структурувати політичну систему країни. Ну, 400 партій орієнтовно, так? Це ж ненормально, це не партійна система, це якась охлократія. І тим більше, що у нас ми маємо неоновлене законодавство про політичні партії з 90-х років. Колись це був прогресивний закон, сьогодні це абсолютно відсталий закон про політичні партії. І тому мені здається, що якщо ми говоримо про, і чому я, до речі, критикувала, скажімо, ініціаторів оцієї так званої в лапках великої політичної реформи, тому що я вважаю, що ці питання, які вони порушували, мають значення, але це не є питаннями великої політичної реформи. Скоріше, це, можливо, якась мінімальна, мала і таке інше. Але якщо ми повернемося до виборчого закону, то безперечно, я просто переконана, що нам, перш за все, запроваджуючи пропорційну систему, треба серйозно дивитися на всі виборчі процедури. Бо якщо залишиться та сама, скажімо, ідеологія, яка сьогодні пропонується і в кодексі, і в цілому міститься у виборчому чинному законодавстві України щодо ведення передвиборної агітації, коли саме телевізор
телевізор, коли екран телевізора, і ті, хто мають такий ресурс і відповідні кошти, і доступ до цього екрана, практично володіють виборцем. А всі, хто є всі, хто є молодими політичними силами, або хто кандидує на виборах, має розум, знання, досвід, але не має величезної фінансової підтримки, при такому порядку ведення передвиборної агітації, який сьогодні пропонується, з будь-якої виборчої системи перспективи немає. Тому нам потрібна нова якість політики. Доволі часто, і це роблять свідомо політики, в тому числі ті, які вийшли за велику так звану політичну реформу, і Саакашвілі, і його партнери, вони кричать про нові обличчя. А я кажу не про нові обличчя, а я кажу про що нам потрібна нова якість політики в державі. І питання вибору виборчої системи важливо, але дуже важливі виборчі процедури, які були би на належному рівні якісно врегульовані на рівні закону, а потім якісно врегульовані, запроваджувались в ході проведення виборчої кампанії. Тобто ви скептик щодо тверджень нових облич в політиці, так? І правильно я вас зрозумів? Абсолютно скептично на це ставлюсь. Ми бачимо цілу низку нових облич у парламенті. Цей парламент, як ні один з попередніх складів, оновлений майже на 2/3. І що? Що ми маємо? Практично цим парламентом ухвалені ті законодавчі акти, які не було в політичної волі, але були розроблені на попередніх етапах. І я це стверджую абсолютно відповідально. А нових ідей, нової якості парламентаризму як такого ми ж не побачили. Ви маєте на увазі законодавчі ініціативи і також голосування, які би що зміняли, так? Розумієте, і законодавчих ініціатив, і форм і діяльності парламентського контролю, і, скажімо, не тільки законодавчих, а й конституційних ініціатив. Ну, що то за парламент, коли, скажімо, парламентська площадка утворена при президентові України щодо напрацювання змін до Конституції, та ще й більше в тих умовах, коли ми маємо фактичні умови воєнного стану. Тому я, знаєте, все-таки підходжу до того, що або ми серйозно будемо оновлювати якість нашої політики в державі, дбати про легітимність влади, про легітимність нашої держави, або практично наша країна стоїть на обриві взагалі існування і можливостей існування. Тому дуже важливо, щоб оці такі розхитування або коливання політичні, які ми сьогодні спостерігаємо, мали конструктивний настрій і мали такий будівничий для країни настрій, а не руйнівний. Тому що багато політиків в Україні, тих, які сидять в засідці, тих, які сидять, так знаєте, посміхаючись, спостерігаючи за діяльністю, до прикладу, того ж Саакашвілі, його колег кажуть, ну прекрасно, Саакашвілі прекрасний таран. Погоджусь, він гравець у політиці, він трибун, він таран. Але мене, наприклад, цікавить не тільки зруйнувати все, що є, а мене цікавить на тому зруйнованому побудувати нову систему управління, нову якість держави. І от з цим ми маємо проблеми. Тому, якщо говорити про Виборчий кодекс, завершуючи це питання, скажу вам так, що навіть те, в який спосіб сьогодні уже побудований Виборчий кодекс, для мене видається величезною проблемою. Ми продовжуємо з Юрієм Богдановичем Ключковським наш спір уже практично 15-річної давності, тому що я ще в 99-му році, пишучи першу кандидатську дисертацію у сфері виборчого права в Україні, писала про те, що Україні потрібен для стабілізації законодавства Виборчий кодекс. Але я уявляла собі Виборчий кодекс як книги, якими буде дуже зручно користуватися, які матимуть стабільні, до певної міри незмінні правила, що можна буде готувати той актив організаторів виборів, відповідно їх сертифікувати, позбавити їх оцей актив, позбавити великого політичного впливу на їх діяльність і так сформувати Виборчий кодекс, щоб, в принципі,
людям було зручно ним користуватися. Адже це так видається тим, хто ніколи не організовував вибори, що отака книжка в 500 сторінок, яка є цілісною книжкою, є зручною для користування, наприклад, для члена дільничної виборчої комісії. А я хочу сказати, що всі організатори виборів добре знають, що ми маємо кожного разу величезні проблеми навіть з наявністю тексту закону. Тому що у нас 500 000 організаторів виборів на рівні дільничних виборчих комісій, як правило. А спроможність надрукувати тексти обмежуються, як правило, окружними або територіальними комісіями. Якщо до дільничної доходить там 1-2 примірники, то це добре. Тому Виборчий кодекс повинен готуватися в країні, але в зручній формі, так, наприклад, як таку форму, як, наприклад, французький кодекс виборчий. Це перше. Або це має бути короткий кодекс, як, наприклад, там в тій же сусідній Молдові або Білорусі. Чи в тій же Грузії. Треба вибрати більш лаконічну і розумну форму. Сьогодні це заважкий отакий збірник законів, і так як він написаний заважко, люди не зможуть, особливо ті, які не мають навичків на низовому рівні, ним користуватися. Паралельно з Виборчим кодексом однозначно має бути проведена величезна робота по зміні порядку формування способу і організації роботи організаторів виборів. Ми маємо готувати низку людей. Це, в принципі, на рівні держави це десятки тисяч людей чи сотні тисяч людей, але це вже не 500 000, якщо це будуть підготовлені люди. Якщо, скажімо, на рівні дільничної виборчої комісії буде склад виборчої комісії 8-10, але добре підготовлених людей і позбавлених політичного впливу, даю гарантію, що вони справляться краще з завданням, чим 30-40 людей, яких за день до виборів відкликають політичні партії, дають нових, їх не встигли навчити, вони нічого не знають і як стадо не можуть організувати своєї роботи. Ну, вибачте, що я так кажу, але так є. Тому це другий напрямок. Третій напрямок роботи, який паралельно повинна бути, яка має бути проведена, це все-таки сталий порядок проведення виборів. Я вам скажу чесно, я у свій час, коли мріяла, і коли працювала у Центральній виборчій комісії, а потім мріяла у ній і надалі працювати, я бачила для себе ще один серйозний напрямок, скажімо, технічного забезпечення виборчого процесу. Ну, ми відстали назавжди від провідних країн, європейських країн. Всі вже давно... Так глибоко ви вжили слово «назавжди». Не на роки, ви сказали «назавжди». Назавжди, тому що ми відстали на декілька циклів. Все так песимістично? Ми відстали на декілька циклів, тому що навіть сусідня Молдова голосує електронно. Ну, слухайте, порівняно з цією країною, я не применшую ролі сусідньої країни, але ми є потужна країна. У нас немає навіть елементів електронного голосування, не те, що, скажімо, встановлення електронного порядку, встановлення результатів виборів чи результатів голосування на виборчих дільницях. Тому ми встановлюємо результати виборів по 2-3 тижні, місяць, судимося в судах і таке інше. Увесь час розмови про фальсифікації, про недовіру до результатів і таке інше. І це є серйозний третій напрямок, над яким треба теж серйозно працювати. І четвертий серйозний напрямок, це якщо вже ми говорили про форму, Виборчий кодекс, а я говорю про серйозне оновлення змісту тих пропозицій, які сьогодні мають бути подані як механізм проведення виборів. Ще одна вимога – антикорупційний суд. Багато є суперечок над його створенням, чи його потрібно створювати, чи його не потрібно створювати. На вашу думку, як юриста з досвідом, Україні потрібен антикорупційний суд? Також західні партнери наші вимагають його створення. Розумієте, у нас велика проблема нашої країни в тому, що от я зараз повернемося до антикорупційного суду. От я до вас приїхала з такого заходу, який проводить Офіс Ради Європи в Україні. І йшлося про те, що 2 європейські експерти підготували звіт щодо потреб адвокатського врядування на сьогоднішній день в Україні.
І дивна річ, зібралися адвокати, представників Національна асоціація адвокатів України, яка об'єднує майже 40 тисяч адвокатів. І вона каже, ви досліджуєте не ті потреби, які нам потрібні. Ми сьогодні наполягаємо на тому, що нам потрібно зміцнювати інститут адвокатури, давати можливість правоохоронним органам бути на рівні з адвокатами. У судовому змагальність судового процесу має бути ключовим принципом. Ми всі спостерігали за судом щодо обрання міри запобіжного заходу по Михайлу Саакашвілі. І скажу вам, що от адвокати спрацювали, як на мене, нормально в тому процесі і показали, в принципі, що прокуратура не була переконливою для судді у своєму поданні і в тих аргументах, які подавалися для суду при визначенні міри запобіжного заходу. Але це один випадок і, так би мовити, показовий суд. Там же були низка народних депутатів, починаючи від Юлії Тимошенко і завершуючи там Мустафою Найємом. Да? І тому до цього процесу прикута була увага не тільки в Україні, а й в Європі, і за океаном. Тому ось така. А в загальній практиці оця лінія домінанти державного обвинувачення над, скажімо, позицією адвоката як захисника все рівно домінує. І сьогодні я вам наведу навіть приклад. Так? Стаття та сама, так? Є дві людини. Михайло Саакашвілі і Саверіон Донгадзе. Нібито повірена особа. Так? Я запитувався представників... Стаття не та сама, статті інші. По 110 зі значком 2 немає іншого запобіжного заходу, чим взяття під варту. Там немає альтернативи. Там немає альтернативи. Ні, статті різні, але тут питання... Але справа та сама. Але справа та сама. І в мене питання, наприклад, до того, а чому підлеглому чи партнеру молодшому Михайла Саакашвілі інкримінується 110 зі значком 2 Кримінального кодексу, стаття, яка пов'язана А Михайло Саакашвілі 110 стаття? Ні. А Михайло Саакашвілі 256 це сприяння злочинній групі. А власне Донгадзе це фінансування антиконституційних, антидержавних заходів. І тому тут, як би розумієте, і от зараз, і нам весь час, от в даному випадку, європейці рекомендують величезній армії адвокатів України зовсім не те, чого потребує адвокатура в Україні. Тим більше, коли внесені зміни до Конституції України, а я вам скажу, що це була і моя з колегами пропозиція з попереднього періоду часу, посиленням запровадження на рівні Конституції України монополії адвокатури. Що це означає? В кримінальному процесі повинна бути надана обов'язково професійна допомога. І це вже має бути по великому рахунку з 1 грудня 2018 року на першій інстанції, з 2019 року на другій інстанції. Це серйозні речі, нам потрібно посилювати адвокатуру. А вони нам кажуть, ні, давайте створюйте не одну асоціацію, а місцевих 27. А що таке сьогодні приїде, скажімо, чи з Рівного, чи з Закарпаття, місцева асоціація адвокатів? Що вона тут, у Києві, кому докаже? Ми ж бачимо, що реально відбувається. Тому повертаючись до антикорупційного суду, повертаючись до того конфлікту, який маємо сьогодні в системі правоохоронної діяльності, скажу відверто, що доволі часто нам, Україні, через відсутність у нас власного професійного бачення, становлення і розвитку тих чи інших інституцій, нав'язується дуже багато непритаманних і невластивих нам речей, і невластивих речей тому ж, там, скажімо, європейському правосуддю. Тому що, як на мене, то абсолютно правий був держсекретар Сполучених Штатів пан Керрі, коли на одній з конференцій в Україні сказав, що всі суди мають бути антикорупційними. І це правильний підхід, і ми б мали робити судову реформу таким чином, щоб всі суди були антикорупційними, але в Україні, після тієї судової реформи, яка от пропонується. Да? Але стається так, як стається, хочуть створення спеціального антикорупційного суду. Мене
я розумію, що це вже вимога тепер європейських партнерів, і Україна на цей крок змушена йти. Є достатньо такий великий за обсягом висновок Венеційської комісії, де Венеційська комісія намагається сказати, що антикорупційний суд – це не спеціалізований суд і не спеціальний суд, що це загальний суд, загальної юрисдикції. Ну, скажу, у мене є певні сумніви і за предметом, і за суб'єктами, і за процесом. А такі суди спеціальні, спеціалізовані, заборонені Конституцією України. Але менше з тим, якщо наполягають на створенні цього суду, то я вважаю, що влада має відкинути і на рівні президента, і на рівні парламента вже всі інсинуації і імітацію бурхливої діяльності у цьому процесі, поставитись до цього питання серйозно. Єдине застереження, яке я, наприклад, для себе бачу, ми розуміємо, що корупція – це величезна проблема для країни. Я казала і кажу, боротися тільки з наслідками корупції – це, даруйте, але дуже примітивно. Якщо ви хочете боротися з корупцією, і ми всі хочемо боротися з корупцією, ми маємо боротися з нормальними прозорими схемами наповнення державного бюджету і нормальними прозорими схемами. Тобто з причинами ви маєте на увазі? Звичайно. Тому що якщо ми цього питання не вирішуємо, то ми можемо пересадити хоч половину країни, принаймні добру половину державних службовців, до яких будуть претензії, не усунувши причину. І це нонсенс, треба думати головою, реально. Для того, щоб вирішувати. І один ризик, і інший ризик, на мою думку, є достатньо серйозний, що серед суддів України, хоча і Конституція, і європейські стандарти говорять про однаковий статус для всіх суддів, в суддівській системі. Ми не беремо зараз питання Конституційного суду, то не є суди загальної юрисдикції, то спеціальний Конституційний суд, де конституційна юрисдикція є предметом, то не суд факту, а суд, так би мовити, доктрини права. І не може бути спеціальної касти. Бачите, як тільки створюється спеціальна каста серед правоохоронних органів, як тільки створюється спеціальна каста серед суддів, одразу виникає спокуса. І зараз я звертаю увагу, наприклад, у тому конфлікті, який є між Генеральним прокурором, Генеральною прокуратурою і, наприклад, НАБУ, да? Ми бачимо тільки зовнішню вивіску, і більшість людей визначають своє ставлення. Я кого підтримую? НАБУ чи прокуратуру? Прокуратура погана, НАБУ хороше. А мені здається, що нам треба дуже детально подивитися, наскільки Генеральна прокуратура працює відповідно до Кримінально-процесуального кодексу і Кримінального кодексу, і відповідно свого законодавства, наскільки НАБУ працює відповідно до цих документів, про які я сказала, і свого спеціального законодавства. Але як придивитися, це все процесуальні норми, кодекси, і суспільству це може бути незрозуміло. Хто має бути арбітром у цій ситуації? Ну, у цій ситуації, при нормальній ситуації, якби нормально працював, скажімо, той же парламентський спеціальний комітет, вони би мали аналізувати законодавство насамперед, аналізувати практику. Я далека від думки, що парламент має право висловлювати недовіру керівникам правоохоронних органів. Тобто ви маєте на увазі про законопроект, який вносився Герасимовим, Бурбаком, так? Так, я далека від думки, що це правильна пропозиція, тому що я абсолютно переконана, як тільки така пропозиція, законопроектна, піде на експертизу до Венеційської комісії, до інших експертних установ, вони одразу скажуть, що такі органи мають бути позбавлені політичних впливів. Але такі органи не можуть бути позбавлені парламентського контролю. Тобто вони повинні дивитися, наскільки законно спеціальний комітет, розуміти, який зміст законодавства, яке опосередковує діяльність цих органів, як воно реалізується, готувати і отримувати відповідні аналітичні огляди, пропонувати зміни до законодавства, обмінюватись з представниками цих органів, не втручаючись у внутрішню діяльність, думками, формувати спільні позиції.
це є правильна організація роботи. А ті, хто працює у цих органах, не повинні зловживати своїм правом. Бо якщо, скажімо, НАБУ буде працювати, скажімо, штат набраний не в тому порядку, який передбачений чинним законом. Да? Вони в своїй роботі будуть користуватися не тими засобами і формами роботи, які передбачені чинним законодавством. Зрештою, потім Тобто, давайте ми ще уточнимо, так, про що ви антикорупційний говорите. Тобто, спершу ви У сказали... мене виникли сумніви, тому що про це говорить Генеральний прокурор. Або він має довести свою позицію, що це правда, те, що він говорить, розумієте? Або він має спростувати свою позицію і сказати, що він був неправий. Це дуже серйозні речі, бо якщо ми до цього ще додамо до такої системи, що ті не в правовому полі працюють працівники, тобто ви маєте не на увазі, такі докази, ще нати вам антикорупційний суд. Що конкурсу не було на агентів, так, що використовують засоби зв'язку, які не прописані законом, так, зняття негласної інформації? Ми з вами цього не знаємо точно. Але, слухайте, я звикла довіряти тому, що говорять очільники державних органів. Тобто у мене виникли серйозні сумніви. І я, як громадянин, сьогодні хочу знати, то де правда. І от на такому тлі у мене дуже серйозні побоювання тоді викликає створення антикорупційного суду і створення окремої касти суддів серед суддівського корпусу. І це непрості речі, і я розумію чітко, що з корупцією треба боротися, і я також, як і інші, розумію, що потрібно адекватно рівню корупції в державі боротися, але нам треба тверезо дивитися, а що ми тоді вибудовуємо. І принаймні я би хотіла бачити добросовісність з боку і законодавця, і з боку президента у цих питаннях, і добросовісність, і доброчесність з боку працівників правоохоронних органів і суддів так само. Судова реформа. Так? Президент, коли судді Верховного суду, новообрані судді Верховного суду приймали присягу, він сказав, що це одна з найуспішніших реформ, яка була проведена серед судової гілки влади за останні роки незалежності України, а то й за всю історію незалежності. Громадська рада доброчесності дуже багато критикувала взагалі сам конкурс на обрання суддів Верховного суду України. Я думаю, що з багатьма суддями, які пройшли по цьому конкурсу, ви особисто знайомі, так? Так, скоріш за все. Звичайно. З керівниками, принаймні, і з суддями вищих судів, не один раз з адвокатами, з вченими, не один раз зустрічались, не тільки там, Ви як людина стороння, як можете прокоментувати і слова Петра Порошенка, а також думку Громадської ради доброчесності? Це справді був прорив у реформі, так, судовій? Мені, скажу відверто, дуже шкода, що президент України на багато негарних процесів дивиться, чи принаймні намагається подати суспільству так, що він дивиться на це все в рожевих окулярах і що це виглядає дуже райтужно. Один факт того, що ми мали конкурс до Верховного суду, увесь час хочеться сказати Верховного суду України, так, наприклад, як Конституційний суд України. Але не можу, бо тепер у нас Верховний суд так називається просто Верховний суд невідомо якої країни. І один лише тільки той факт, що під час конкурсу до Верховного суду України тричі змінювались правила для конкурсантів, уже свідчить про те, що це не є вищим показником судової реформи в країні. Більш того, якщо ми поглянемо, що відповідно до закону про судоустрій і статус суддів, такого, знаєте, основного закону в сфері судової влади, системоутворюючого в судовій реформі, Верховний суд мав бути створений в кінці березня 2017 року, а створений практично в листопаді і приступить до роботи в грудні 2017 року, тобто не у порядку і не у строки
визначені Конституцією і законами України. Не дає мені жодних підстав говорити про те, що це насправді успішна судова реформа. І сьогодні ми маємо дуже проблемний склад Верховного суду, тому що і там, я знаючи людей і по конференціях, і по практичній роботі, і по науковій роботі, в багатьох сферах знаючи цих людей, можу вам сказати, що очевидно, що хтось прийшов за своїми знаннями. Не може такого бути, що більше 100 людей Пані Марино, обрано дуже до коротко, складу. не закінчується час. Але політичні впливи там присутні. І це одразу позначиться на роботі Верховного суду. Я просто це прогнозую. Дякуємо Марині Ставнійчук, представнику президента України у Конституційному суді України 2007-2010 років, а також експерту Венеційської комісії. Мене звати Любомир Ференц. Ми повернемося у цю студію вже за півгодини після новин.